Її не було. Тієї армії не було тих збройних сил, як ми маємо і розуміємо сьогодні у тому класичному вигляді. Нехай зараз на мене там хтось буде шипіти, кидати капці, але якщо дивитися правді в очі, то ну, це були дійсно залишки радянської армії. Це, скажімо так, жевріло на тому тлі у всьому те, що залишилося після радянської армії. Тим більше угруповання тут величезне було в Україні. От, і у нас були великі округи, і, зокрема, Одеський військовий округ, і Київський, і Прикарпатський. От, і потім вже, коли розпався Радянський Союз, залишились ці угруповання. І все то, в тому числі, розпродавалося. Це я зараз не хайпую на цій темі, да, корупції і всього іншого. То вже минулий час, то не відновиш. Але то були тенденції, які призводили до розвалу Збройних сил. Були періоди, я навіть пам'ятаю, коли я приходив додому і так, чесно кажучи, сідав собі, казав навіть, от я той діалог свій пам'ятаю, з внутрішнім я. Нехай нас завтра зранку розгонять усіх, от, і скажуть, що армія Україні не потрібна, і так буде всім легше, і ніхто не помітить. Я впевнений і зараз, і тоді тим більше, щоб ніхто би і не помітив, що в нас не стало Збройних сил. Ну, по-перше, я пам'ятаю, як суспільство ставилося до Збройних сил. Що це, я перепрошую, мова оригіналу, нахлєбники, які нічого не роблять. Я чому дуже багато знаю про Збройні сили, тому що ну, професія військового журналіста, вона всеохоплююча. Дійсно, ти ж бував на різних полігонах, у різних частинах. Тобто, ну, з флотом, да, з ВМС я менше був знайомий, це зрозуміло, але все, що стосується сухопутки, то ну, це все на долоні. Тому ті настрої, вони відповідали часу, не лише в мене. Дуже багато людей тоді пішли. Хто залишився, їм величезна подяка і пошана. Особливо ті, хто ще щось намагався робити. Але, на жаль, дійсно багато що було тоді втрачено. Ну, правда, настрої були поганючі. Потім один міністр змінював іншого. І нічого краще не ставало. Особливо, коли почали з'являтися в міністрах ФСБшники російські, так? Навіть прізвища їх не хочу зараз називати. От, тих двох міністрів оборони України, да? Кадрові офіцери ФСБ. Ну, це взагалі шок. І ми прекрасно розуміли, що нас добивають, довалюють. Чи думали про те, що буде війна? Ну, я особисто, так відверто сказати, що, мабуть, ні. Отак нахабно, так нахрапом, з часом, да? Все-таки ні. Те, що тенденції були, певні проявлялися, але думали, що закінчиться воно ну, розвалом армії як такої. От. Ну і, власне, там політичні моменти будуть брати гору. Тому, коли сьогодні говорять про те, що там маленька радянська армія воює з великою радянською армією, я, чесно кажучи, ну, не те, що не погоджуюся, я не хочу, щоб про це говорили ті, хто в радянській армії не служив, хто не служив на початку 90-х. Хлопці, ви не бачили, що відбувалося. Є якісь певні тенденції сьогодні в Збройних силах? Мені важко говорити про це. Я не живу тим внутрішнім життям. Повсякденним мається на увазі. Тому що я в добровольцях, це по-перше. По-друге, я давно не служу. І зараз мені давати оцінку внутрішньому повсякденному життю, це буде не досить коректно. Я не хотів би цього робити. Але те, що я, наприклад, знаю, якісь моменти бюрократії, там, людської зверхності, ну це моральні теж більше питання, можливо. Вони існують, вони є, від того треба позбавлятися. Тому що я бачу і 90-х, звичайно, і потім початок 2000-х, як ведуть себе там натівські армії, так? І можна було робити якісь певні порівняння. Вони були не на нашу користь з одного боку, а з іншого, у нас щось теж було нормально. І воно, якщо перенеслося сьогодні в українське військо, це теж непогано. Так от, елементи радянської армії, на жаль, залишилися сьогодні. Знову таки, щоб нікого не образити, у нас війна, і я не до того, що не хочу виносити там внутрішні якісь питання, да, на загал широкий. Це неправильно. Нам треба перемогти, потім вже будемо говорити, хто чим займався, як. Але не хотів би, щоб ця тенденція продовжувалася. Вона, на жаль, є. Що дуже багато випадків, ну, добре, не багато, вони є. Коли нагороджують недотичних, про такі буду моменти говорити, коли заохочують зовсім недотичних, і коли
не цінується людська гідність. Це надзвичайно важливо, людська гідність. Чому в добровольцях легше набагато? Там є повага до людської гідності, перш за все. Ти йдеш сам, ти обрав цей шлях. Ну, не буду зараз говорити, там шлях самурая, да? Ну, це теж некоректно. Ти йдеш, ти знаєш, ти за це нічого не отримаєш. Ну, ти маєш бути на це налаштований, нічого не отримаєш, крім поваги своїх побратимів і командирів, які є такими самими побратимами, але мають там командні функції. Оце найвища оцінка. Не думаєш ні про нагороди, там все інше і так далі, тому подібне. Бо якось так складається, дивишся, що я не даремно про ці заохочення. Я взагалі, система заохочень, вона мотивуюча. І вона має бути. А в нас, мені здається, є ще певні елементи якраз радянської армії, ми про неї зараз говоримо. Так? Всі, хто гідно виконує свій обов'язок, мають бути нагороджені. Спростіть ту систему, вона і так уже спрощена набагато, ніж була в АТО, наприклад. Спростіть ту систему, дайте людям те, що вони мають отримати. Бо інколи у нас не можуть дочекатися тієї нагороди за життя люди гинуть. Ну, якось треба з цим вирішити. Я розумію, що ми воюємо не за нагороди. Це абсолютно вірно. Але заохочуйте людей, підтримуйте. Я, власне, про гідність. От ключовий момент. Тому не треба говорити, що маленька радянська армія воює з великою. У нас все-таки з поняттям гідності все набагато більше, краще, ніж в російських. І це наша мотивація. Завдяки цьому ми переможемо. Зброя, і все це добре, але зброю керують люди. Люди з відчуттям і почуттям власної гідності. Тому, дай Боже, так і буде. І, можливо, я чомусь помиляюсь. Можливо, щось не досить коректно кажу. Але сподіваюся, що ну, воно близько до, не до істини, до реальних справ. Військову журналістику в Україні вбили. Вбивали як Збройні Сили. І, ну, скажімо, класично, да? Хай буде класично. У нас було училище військове. Ну, я з радянських часів почав вчитися, 89-му, минулого століття. Це теж було заформалізовано все насправді. Ну дійсно, та система, ну бачите, маємо працювати. Да, оце військова журналістика, в тому числі ну, телеграм-канал. Я веду сам, це зараз можна в цьому переконатися. От, я відбій зробив, а люди інші. От. Вона заформалізована, вона була партійна, але я пам'ятаю, як ми навіть раділи, коли прийняли. Я не пам'ятаю, хто там, чи Політбюро приймало, чи на з'їзді якомусь там з Конституції виключили статтю 6, по-моєму, пам'ятаю, про домінуючу роль комуністичної партії. Ми раділи дуже, бо в нас було політичне училище, воно єдине було такого типу на Союз, їх було в світі два, ще в Канаді. Але у нас дуже багато було партійного цього, от, і занадто багато, да? Але я кажу так, що зараз інший трошки час, набагато інформативніший, набагато він швидший став. Але тоді, хто зміг перебороти себе і вийти на якісь нові рейки, той залишився в журналістиці. У нас дуже багато людей пішло. Дуже багато. Військової журналістики. Я навіть пам'ятаю, як мені старші офіцери, коли я в Одесу приїхав на стажування в окружну газету, мені казали про те, що це був четвертий курс. Ну, тобі треба. Взяли якусь мою статтю, вони так її роздовбали. Я не буду говорити, правильно роздовбали, про що там було. Це до того, як нас намагалися вчити. Да? Але якщо ти хотів, то і вночі писав. Я писав. Писав, погано писав в газети. Ну, тоді газети були. Зараз скажу, що це було погано. А може, на той час для когось і нормально. Так от, і казав, воно тобі треба, йди, не йди в ту журналістику, тим більше військову. Нас так пощастило. З одного боку, наш курс, ми всі 4 роки були в казармі, щоб не думали, що ми десь там, знаєте, полігони, я полігонів більше бачив, ніж аудиторії і так далі, тому подібне. Я життя, скажімо так, ротного організму, я його знав просто на зубок. Мене зараз відправити в якусь казарму, я його знайду, де що може заховати. Ну я умовно кажу, звичайно. Так от, що стосується військової журналістики, коли ти знаєш це життя, тобі легше із людьми спілкуватися. І ти знаходиш спільну мову, хоча було трошечки і лячно. Да, там, ти став офіцером, ти думаєш, що ти все вмієш. Вибачте, ніфіга ти не вмієш, не знаєш того життя. Бо є редакція, і всі чомусь думають, що редакція – це
всі нічого не роблять, лежать собі там на дивані. Були й такі, таких було багато, коли я прийшов. Але я пишаюся тим, що так склалося. Я потім ще був начальником міського телебачення. Я знімав репортажі, я писав у газету, тому що, щоб зекономити на відрядженнях, редактор, царство йому небесне, Павло Павлович, казав, а ти за одною газету напиши, тобто дві роботи. Я не жалкую про те. Так от, військовий журналіст, ну, людина має знати саму тему, звичайно. Зараз інший час, зараз війна. Є воєнкори, дійсно, військкори, отак правильно, воєнкори, то з іншого боку, військкори. Є пропагандисти, і вони мають бути. От зараз хто скаже, нам не треба пропаганда, нам і контрпропаганда, і пропаганда теж потрібні. Зараз не кажу про якість, не кажу зараз про критерії цього. Це буде тема іншої розмови колись, і, мабуть, не зі мною, з медіаекспертами. Хай буде так, вони дадуть оцінку. Так от, ти коли це життя знаєш, тобі легко спілкуватися і з солдатом, і з офіцером, і не боятися людей, це теж головний був принцип і є. Зараз військова журналістика, вона перестала бути класичною, бо вона саме воєнного часу, вона воєнна. Це короткі репортажі, це фото, це відео, ну, тобто ну, вона крокує в ногу з часом. Це зовсім інше, ніж це було тоді. Чи мають бути спеціалізовані виші, от зараз, можливо, про це мова, як це не було за моєю молодості, скажімо так. Я думаю, що спеціалізована підготовка має бути. Тому що, ну, власне, ці пресофіцери, да, я знаю, чим вони зараз займаються, у них трошки інші функції. Вони не пишуть, зрозуміло, вони більше супроводжують, ну, і інформаційне супроводження діяльності бригад в тому числі, але працюють з цивільними журналістами, це теж необхідний елемент. Але я думаю, що якийсь, ну, навіть не курс, а якийсь курс, добре, хай буде курс, спеціалізований для підготовки таких фахівців має бути. Він не може бути один день, не треба 4 роки, як нас це вчили. Нас все-таки готували спочатку як офіцерів, а потім паралельно ще журналістів. От, але курс спеціалізований має, звичайно, бути. Треба йти в ногу з часом, треба відчувати, треба цим жити, і тоді все буде виходити. Знову таки, некоректно, м'яко кажучи, порівнювати те, що було в 90-х, в тій газеті, якій я працював, навіть те телебачення, яке, Боже, як ми його ліпили, не позаздиш, як згадаю, мені страшно стає. От, і те, що зараз. Зараз набагато все швидше, да, ну, от телеграм, от бачите, от, оце ж зброя, оце ж, не дай Боже, щось з ним трапиться. Да? І сила слова, от сила слова, вона як була тоді, вона і зараз є, вона не змінилася. От слово, да, що було? На початку слово. Це вже вам, як людина віруюча, кажу, що це абсолютно правда, що можна і вбити, і можна підняти. І дуже багато сьогодні від інформації залежить. І внутрішня цензура має бути. Оце я прихильник цього. Внутрішня цензура 1, і під час війни цензура 2. Я застав час, коли була в газеті ще цензура, у нас був відділ, він підпорядковувався не нам, іншій структурі. І ті матеріали, які ми писали в газету, їх передивлялися, щоб ми там зайвого нічого не написали. То був інший підхід, зрозуміло, там мало бути зовсім інше. Але внутрішній цензор має бути, і цензор, який буде не пущать і заборонять. Я таких знаю, ви знаєте, таких вони мають конкретні прізвища в тому числі. Дозаборонялися на деяких напрямках настільки, що забули про тих солдатів на тих напрямках. Я не буду зараз казати, бо це знову буде некоректно. І потім на одному напрямку всі воюють, все добре, а на іншому напрямку, як нічого і не відбувається, люди так само, я кажу, як є, гинуть, отримують поранення, важкі, і про них не згадують. Цього не має бути. Безпека журналістів так, але на то ви і є, щоб людей брати, допомагати і водити їх там за собою, і показувати прикладом. Ну, багато тут думок, то я кажу, це тема окремої розмови. Можливо, я так накидав якісь штрихи, і можна буде з цього щось вибрати.